скло повилітало одне в одних храмах, одна сторона, в других храмах, звичайно, дві аж. Є такі вікна, в яких пошкоджено навіть раму. У цьому ліцеї найбільше дісталося третьому поверху. 9 вікон вибило ударною хвилею від ворожої ракети, яку рашисти кинули на село ще наприкінці березня. Звідси до епіцентру авіаудару понад 2 кілометри, та шибки все одно не витримали. Було 5 ракетних ударів по нашому населеному пункту. Це було дуже відчутно. Двихтіли стіни будівель, було страшно, звичайно. Вибиті шибки затягнули плівкою. Коштів на заміну вікон у закладу просто немає. Ми підраховували збитки. Ми брали ціну одного вікна. Вона приблизно до 10 тисяч, ну і 90 чимось тисяч. У нас таких коштів не передбачено. Комен розламало, розбило там шиферину. І вон ще, ви бачите, є незасклені вікна, забиті целофановою плівкою. І були тут замінені, бачите, ті, в тому під'їзді двері. Двері теж виламали. Цей багатоквартирний будинок теж постраждав від авіаудару. Сюди прилетіли уламки ракети. Степан каже, йому пощастило, бо на момент прильоту був не вдома. Коли повернувся, житло не впізнав. Відкриті вікна, вибиті, ну, тобто їх розкрило. Не витримали самі пластикові защолки, і воно просто підкривалося. Сусіда зверху було відкрито все, в тому рахунку і двері, які відкриваються всередину. Нині наслідків обстрілу майже непомітно. Люди своїми силами та коштом місцевого бюджету трохи підлатали. Найбільше постраждали в нас дахи, познімало шифер і слідуючи повилітали вікна в житлових квартирах і у під'їздах. Частково були проведені ремонти, селищною радою було виділено кошти на це. Таких пошкоджених будинків лише у цій громаді нарахували з десяток. Як могли скласти розрахунки, десь порядка до 300 тисяч врахуванням цієї інфраструктури. Кошти не були на таке передбачені. На це допомога потрібна, тому що нам на сьогоднішній день потрібно думати про укриття, потрібно думати про освітній процес. Ця громада може претендувати на допомогу від держави, бо вона увійшла до плану оперативної відбудови соціальної інфраструктури України «Fast Recovery». Проєкт презентували у швейцарському Лугано. Згідно з програмою, відновлювати Рівненщину допомагатиме Ірландія. В програму попало 43 об'єкти. Із них це житлові будинки, таких 34. Ми сьогодні знаємо обсяг цієї програми. Це станом по інформації 17,4 мільярда гривень. І, звичайно, якась частина буде направлена, фінансована на нашу Рівненщину. Загалом Рівненщина уже пережила 11 ракетних ударів. Загинуло 29 людей та ще більше 40 постраждали. І лік пошкодженим будівлям мирних рівнян уже доходить до сотні. А по Україні це взагалі десятки тисяч об'єктів, які розбомбив ворог. Збитки нашої країни від російських ударів на тепер вже оцінюються у понад 700 мільярдів доларів. З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини» з вірою у перемогу.